Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Шість соток». З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Вітаю вас у власному саду. Зараз кінець лютого. Час обрізати сад, час стригти сад. Давайте поговоримо, чому, коли, як. По-перше, чому? Ось ви бачите за моєю спиною така зелена стіна рослин. Але ця стіна для нас сьогодні здається зависокою, і ми хочемо її підстригти. Але стригти можна не тільки для того, щоб зменшити висоту. Є декілька причин. Ну, по-перше, пострижений сад, він виглядає охайніше. По-друге, якщо ви стрижете сад, то ви надаєте більш правильну, не тільки форму, а ви робите крону більш щільною і густою. Чому? Зараз поясню. Дуже такий простий приклад. От в мене в руках є гілочка моєї улюбленої рослини тиса ягідного. Це верхній пагін. І добре видно, що він довгий. Та, я знаю, це сантиметрів 30, напевно, він завдовжки. І в нього майже немає бічних гілочок. Отут якісь куці виросли, але вони куці. Але якщо придивитися до того стовбура, видно, що тут є бруньки. Бруньки уздовж усього пагону. Але ці бруньки не розвинені. Рослина витрачає всі свої зусилля на те, щоб рости вгору, тягнутися до сонця. Коли ми її обрізаємо, ми штучно змушуємо ці бочні бруньки розвиватися. І тому крона в нас стає щільнішою, густішою, красивішою. Я довгі роки опиралася, казала, та мені не треба ці стрихти, в мене сад в природньому стилі, навіщо мені це? Але потім одного року друзі вмовили, підстригли наші рослини, і я зрозуміла, що це те, чого моєму саду бракувало, і тому щорічно ми його стрижемо. Тому ми зараз покажемо, як ми стрижемо, покажемо, як ми стрижемо власний сад. Чому в мене виникла така необхідність саме тут? Тому що ми саджали ці дерева, це туї і кіпарисовики. І мені здавалося, що вони маленькі і ростимуть за вишки з паркан. Але пройшло досить небагато часу, і вони виросли високі. Вони дають мені тут тінь, тут ростуть троянди, деякі молоді, вони ще вкриті. Але деякі там праворуч від мене досить високі, тут в мене забагато тіні. Мені треба просто відрізати верхівки наших туй і наших кипарисовиків. І крім того, гілляки розрослися настільки, що ця тінь іде не тільки зверху, а й збоку. Тобто мені треба зменшити висоту наших дерев, мені треба усі ці зайві гілки прибрати. Як це можна робити? В мене є знаряддя. Велика кількість різноманітного знаряддя. Частина цього знаряддя – це наше власне знаряддя. Частина знаряддя запозичена в сусідів, у друзів, виключно для цієї передачі. Почнемо із найпоширенішого – секатор. Можна різати гілочки, можна різати квіточки, можна різати що завгодно – до певної товщини. Хто не знає секатора? Це інструмент, без якого в саду жити неможливо. Можна секатором, звичайно, стригти і хвойні рослини. До нас десь років 5 чи 7 тому завітав один фахівець, він нам показував, як він стригтиме от кожну так ото рослинку. А потім він назвав цю процедуру, він буде пінцирувати, тобто вищіпувати певні гілочки для того, щоб сформувати крону. Звичайно, це чудово, звичайно, це дуже цікаво. Але на одну рослину в нього потенційно мало б піти дня 3, а може й 5. В мене тільки тисів 10 в саду, не кажучи вже про туї, кипарисовики, ялівці та інші рослини. Це неможливо, да? Це технологія, яка непридатна, тому нам доводиться звертатися до іншого знаряддя, до інших інструментів. І зараз я вам покроково його покажу. Інструмент номер 2 – це пилка. Знову-таки має бути в реманенті кожного садівника. Без пилки в саду неможливо. Обпиляти суху гілляку, спиляти зайву гілляку – це ми все робимо пилкою. Попри її такий, ми б сказали, поюзаний вигляд – це пиляка. Пилка якась закордонна, вона дуже ергономічна.
незважаючи на те, що лезо не дуже довге, вона дуже зручна і служить нам основним інструментом при обрізанні саду. Юра, мій чоловік, сьогодні її застосовуватиме для обрізання цього кипарисовика, який за моєю спиною. Але окрім пилки і секатора є ще чимало інструментів. Така собі річ – сучкоріз. Секатор, ну, залежить від типу секатора, від якості секатора, але не всі гілки він здатен обрізати. Є секатори з підсилювачами. Тут, ну, це в мене звичайний секатор. Є секатор, який при натисканні певної пружини дозволяє обрізати товщі гілки, ніж звичайно. Але я чула нарікання на такі секатори, на те, що вони зминають деревину, що вони не дуже корисні для рослин. Тобто краще в такому випадку користуватися сучкорізом. Це знаряддя, яке дозволяє без вживання, без прикладання великих зусиль зрізати досить товсті гілки. Я можу продемонструвати, перепрошую, в мене це сучкоріз позичений, це не власний. Ми іноді його беремо в сусідів. От я демонструю, як я бац, і відрізана гілка. Але можна подивитися, що зрізана вона поганенько. І це, я думаю, не провина сучкоріза, а це брак досвіду. Тому я раджу кожному, хто має, мій чоловік, або я потім зроблю нормальний зріз, бо такий зріз поганий, бачите, стирчить деревина. Тому порада. Якщо ви застосовуєте новий, незвичний до вас інструмент, потренуйтеся на кошках, да? Потренуйтеся на сухих гілках або на тих гілках, які для вас не важливі, бо ви можете зіпсувати, спотворити рослину. І я виправлю цей недолік, але з допомогою іншого інструмента або просто попрошу чоловіка зрізати охайніше. Наступний інструмент, дуже корисний у використанні, садові ножниці. Знову таки, цей інструмент не наш, це інструмент позичений в іншого сусіда. Цей сусіда з допомогою цих ручних ножниць творить просто чудеса. В нього в саду є олівці, вони підстрижені, це просто лялечки. На них дивишся і милуєшся, краса неможлива. Працюють вони дуже просто, як звичайні ножниці, але прошу пробачення, досвід невеликий також. В нас таких ножниць зараз немає, тому вибачайте, якщо я роблю щось не так. Але принцип дуже простий. Це звичайні ножниці, єдине, що з великими ручками. Що я хочу сказати? З огляду цих ножниць видно, що їм багато років. Да? Сусіда їми працює, вже давно він задоволений. І дійсно, результати його праці вражаючі. Але в нас такі самі ножиці були. Через рік використання вони розійшлися у площинах. Тобто вони нічого не різали, вони досить важкі і праця ця нелегка. Я хочу сказати, що якщо ви купуватимете такі ножниці, такий інструмент, перевіряйте, щоб вони справно працювали. Бо в нас одне лезо відійшло в одну площину, вони просто не співпадали площини. Тобто коштують вони чимало, а це були викинуті гроші, відремонтувати їх було неможливо. Ми просто здали, це не жарт, свої ножиці в музей знаряддя. Да? Вони там лежать як експонат, але користуватися ними неможливо. І ще одне міркування, досить істотне. Весь час отак працювати треба мати чималу силу. Розумієте, це не у всякого вистачить цієї сили і часу. Тому на допомогу людині приходить електрика. У нас є от такий, я це взагалі називаю пилкою, але насправді це не пилка, а також ножиці або тріммер. Це електричний інструмент. Він коштує дорожче, ніж механічні ножиці. Але користуватися їм легше, стригти ним швидше, і результати досить непогані. Що я хочу сказати? Що інструмент цей буває не лише електричний, він буває бензиновий або дизельний. Але дизельний або бензиновий інструмент, відповідно, набагато важче. Він містить акумулятор. Тут немає акумулятору. Да, я можу просто
в розетку включити і стригти. Інструмент запрацює. В чому недолік цього інструмента? Недолік в тому, що він підключений до електрики, і коли ви стригтимете кущ, дерево, будь-що, вам треба буде весь час слідкувати за тим, щоб не перерізати електричний провід. В нас була електрична газонокосилка, і ми, я не знаю, скільки разів нам вдавалося скосити не лише траву, але і дріт електричний. Так що, з моєї точки зору, це єдиний недолік. Але він легше, і ним досить зручно працювати. Лезо може бути коротким. Я бачила зовсім коротеньким лезом, довжиною десь 10 сантиметрів, і, відповідно, ця частина менше. І тоді це дуже легко тримати в руці і отако, підрівнювати рослини. Лезо може бути і набагато довшим, і тоді процес іде швидше. Що стосується бензинових або дизельних інструментів, вони чудові. Єдиний їх недолік в тому, що вони важкі. До нас приїжджав один відомий садівник, і він цим інструментом, він був перший, хто підстриг наш сад. Але в нього був спеціальний пояс такий довкола, да? І з пояса цього звисав хобот. Він і справді називав його слоник, от він чіпляв свій цей тример до слоника, він йому допомагав його тримати, бо інакше вага така, що руки втомлюються дуже швидко. Але, ви знаєте, як кажуть, скупий платить двічі. Я вам дуже раджу один раз не пошкодувати грошей, в залежності від фірми виробника ціна варіюється, але такий електричний або бензиновий інструмент, він дуже заощаджує час і сили, він дуже корисний у використанні. Ну, а тепер ми від експериментів переходимо до практики. Зараз я запрошую чоловіка, який покаже, як саме він працює і яким інструментом. О, перепрошую, ще один важливий момент. Теж секатор. Свого роду, так, бачите, така палиця здоровенна. Все моє дитинство і всю мою юність, в нас був секатор, який був приєднаний до палиці, від нього йшла вниз мотузка, ми смикали за мотузку і обрізали високо розташовані гілки. Але мотузка часом або рвалася, або плуталася, і взагалі секатор той був невідповідної якості, сталюки і лезо ті тупилися часто. Зараз закордонні фірми зробили отакий секатор, але лезо, яке може рухатись в декількох площинах, мотузка, яка схована в цій трубі, важить цей інструмент небагато і дозволяє отак от, я просто показую, Юра потім покаже, краще добратися до високих гілок, обрізати їх, можна змінювати площину, в якій це лезо розташовано, і підрізати верхівки дерев. Дуже зручний, корисний інструмент. Коштує чимало, але вартий того, щоб його придбати. А зараз переходимо від теорії до практики і починаємо стригти наші ялівці і туї. Ну, спочатку це буде не ялівець, а не туї, а кипарисовик. Тільки показали принцип. Звичайно, тримінгування або стрижка рослин – це процес повільний. Да?
Поспішність потрібна тільки при ловлі блох. Ми не ловимо бліх, ми хочемо прикрасити наш сад. Тому треба це робити охайно, ретельно, кропітливо. Хочу сказати, що, бачите, в мене в руках знову букетик форзиції. Це вже нова форзиція. Ми колись показували форзицію, та вже відцвіла. Зрізала нові гілочки, вони знову розцвіли. І можна от форзицію прикрасити гілочками хвойника. Дуже красиво виходить. Стрижка тримером – це все-таки чорнова стрижка. Ми не можемо сказати, що це 100% охайно зроблено. Тому те, що нам не подобається, ми доробляємо секатором. Але це вже поодинокі гілочки. Да, це не вся рослина, а окремі гілочки, які ми можемо підрівняти потім. Ми підстригли тільки маленьку частину. Стрижка всієї рослини займе, може, годину, може, навіть дві. Потреба це робити охайно. Відходити, дивитися, що там зайве, який бік кривий, щоб надати конусовидну форму, щоб щось не сплюндрувати, бо сплюндрувати легко. Виправити можна, але це виправить природа і за декілька років. Тому нікуди не поспішаємо. Ну, я думаю, що сьогоднішню передачу ми на цьому закінчуємо. Відпускаємо наших шановних операторів, а саме продовжуємо стригти сад. Я вам бажаю, щоб сади ваші були охайні, красиві, гарні, щоб вони квітнули і пахнули, і радували вас багато років. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Всього найкращого!